Партнер прогнозу погоди на 9 каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута». Щирі вітання глядачам 9 каналу. Маю для вас новини про погоду на 4-7 грудня. Теплі градуси в день потішать всю область від 1 до 3 із плюсом, а от затемна майже скрізь буде 0 градусів. Місцями можливі короткочасні дощі та густий туман. А от подекуди горизонт прикрасить собою яскраве сонце. Вітри з півночі та заходу розженуться до 10 метрів на секунду. А от атмосферний тиск лишиться на місці і триматиметься комфортних позначок. 0 градусів буде в нашому місті на Дніпрі вночі, ранком та ввечері. І лише вдень температура підніметься на 1 теплий градус. Опади обминатимуть Дніпро, а от вітри – ні. З півночі та заходу вони прилетять в місто з самого ранку і гасатимуть із поривами до 9 метрів на секунду. А мати гарний вигляд навіть в таку холодну пору допоможе етнокрамниця «Рута». Саме тут ви можете придбати речі, які радують око, гріють душу та нагадують про наше коріння. Етнокрамниця «Рута». Тут все зроблене з любов'ю. Задощить у Марганці та Нікополі, вночі та протягом дня хмари періодично сипатимуть дрібний дощ. Температури в цих містах коливатимуться від нічного нуля до денних плюс 2. Дощитиме вночі і в Кривому Розі та Жовтих водах. А от вдень ближче до обіду тут визирне сонце і потішить ці міста аж 3 теплими градусами. Вночі ж вище за плюс 1 синоптики не обіцяють. А я нагадаю, що для гарного вигляду та комфорту за будь-якої погоди слід вживати чисту воду. Вода від торгівельної марки «Водолій» – це чиста вода від чистого серця. Не обминуть дощі і Кам'янське. Зночі та трохи ранком чекайте тут короткочасних злив, а от у Новомосковську та Павлограді опадів не буде, хоча і хмаритиме увесь день. Температури ж в цих містах коливатимуться від нічного нуля до денних 2 теплих градусів. Це всі новини від синоптиків на тепер. З вами була Тетяна Запаря. Бажаю вам сонячного настрою навіть у хмарну погоду. Зустрінемось завтра на 9-му. Бережіть сонце в собі. Партнер прогнозу погоди на 9-му каналі – етнокрамниця дизайнерського українського одягу «Рута».